Майже півтисячі пар контрабандного взуття під виглядом гуманітарки спробував провести до України громадянин Польщі. За поданими документами, водій мав доставити на адресу однієї з громадських організацій Києва 22 тонни продуктів харчування. Однак під час огляду вантажівки працівники митниці виявили незадекларований товар, а саме 475 пар нового взуття різних розмірів. Одержувач допомоги підтвердив, що немає жодного стосунку до цього взуття. За цим фактом складено адмінпротокол.